Аудиторію потрібно розділити на два періоди. Перший – це минуле і здача попередньої декларації, і всі ознаки саботажу, і те, що відбувається зараз. Що було в минулому, да? Що було, не так в картах, що було, що буде, чим серце спокоїться. Не ваше. Вигадаєте? Перше, коли затягували свідомо запуск декларації, де народні депутати України мали показати всій країні, скільки в Верховній Раді мільярдерів, а скільки мільйонерів, це робилося для того, аби отримати час, щоб переписати багатомільярдну власність на тещ, двоюрідних братів, сестер і таке інше. Це вдалося зробити. Всі нотаріуси в місті Києві цей період були просто завантажені. І тому, дорогі українці, ви побачили лише 5% від того, чим вони володіють. Але прийде соціал-демократична партія до влади, я вам все покажу, все заберу і між вами розподілю. Ти можеш навіть своє. Друга важлива, ваша. Друга важлива складова. Що зараз відбувається? Уявіть собі. Блок Петра Порошенка, Народний фронт, Радикальна партія, інші партії, які мають адмінресурс, протягли, проштовхали, напхали в міські ради величезну кількість депутатів місцевих рад. Щоб ви знали, їх всього 350 тисяч чоловік. 350 тисяч депутатів обласних, міських, районних, сільських рад. Уявіть собі, що там відбувається з статками і кого вони брали, бо вони продавали. В Полтавській області блок Петра Порошенка продав значок блоку Петра Порошенка бандитам, бувшому вору в законі, який зараз керує Полтавою. Щоб ви знали. Я звертаюся до вас багато разів, аби ви очистили. І вони злигалися з батьківщиною разом. І дерибанять зараз, от ви сидите разом, там вони теж разом сидять і крадуть гроші. Тепер потрібен час для того, щоб знову ж таки переписати сотні мільярдів гривень награбованих за 25 років, бо вони ніколи не мінялися. Одні ті самі депутати місцевих рад. Переписати знову ж таки на двоюрідних братів, сестер, тещ, водіїв, помічників і так далі. Це другий етап. Третя важлива складова – саме НАЗК. Так, я згоден з Добродомовим, що... І з вами, пан Власенко, що це чисто людина Яценюка. Родичі якої балотувалися від Яценюка в народні депутати, в депутати місцевих рад. Це колишня учасника їх команди. Але вони там щось не поділили. Вони там щось не поділили і зараз почалися гоніння на цю жінку. До правди сказати, вона повинна виконати ті функції, покладені обов'язки на неї. Тому що ми платимо, щоб ви знали, знову ж таки, дорогі українці, її зарплатню... 101 тисячу гривень в місяць. Зарплата голови. Це без премій. І надбавок. Там всі 200-250 тисяч. Покажіть мені, будь ласка, пенсіонера, робітника, селянина звичайного. Покажіть мені звичайну пересічну людину, щоб отримувала такий рівень зарплатні. Разом з тим, подивіться на її фаховість. Я вже закінчую. Подивіться на її фаховість. Ми передали з державного бюджету, забрали у дітей, яких нема чим годувати в школах, забрали у пенсіонерів, забрали у робітників, з фабрик, заводів, з доріг, з екології, з усього забрали. У медсестер, у лікарів, забрали у вчителів. Сергій, у вас там многих болить серце, перечисляйте хороше, пожалуйста. У мене завжди болить серце. І забрали туди і передали майже 200 мільйонів гривень. 172 мільйони гривень, якщо бути точними. Це достатня сума для того, щоб наладити систему. І останнє. Та фірма, яка розробила програмне забезпечення, це корупційна кормушка Народного фронту. Вони засунули цю фірму для розробки усього програмного забезпечення нових проєктів Кабміну, попереднього Кабміну. Вони розробляли всю систему обліку переселенців, до речі, і ми не можемо кінці з кінцями знайти в цій системі. Вони розробляли інші системи в усіх, без винятку, Міністерства, Кабінету міністрів. Там просто шалені цифри. Ми, до речі, від нашого комітету з питань соціальної політики звернулися до НАБУ, до НАЗК і Генеральної прокуратури, щоб за вуха такі довгі, як Арсенія Петровича, витягли ту фірму, показали її на світ і подивили, скільки вони за Арсенія Яценюка вкрали. Ну, коли доб'ютесь цього, розкажете, обов'язково об цьому поговоримо. Ще ця жінка заявила неділю тому, що Народний фронт, це умова була, от зізнайтеся, пане Шверк, що Народний фронт ставив умову голосування цих змін до розширення кількості, кого потрібно пропустити через систему декларування, тільки при умові, якщо збережете, заховаєте норму, що одна людина на всю країну, Арсеній Яценюк, не буде здавати декларації. А де таке написано? А я скажу, є там така умова, а я скажу, буде здавати, буде здавати. Точно. Це заява голови НАЗК, яка отримує 101 тисячу гривень, 200 тисяч гривень на місяць. Вона може не знати. Сергій, розумієте, вона має цієї системи. Про яку частину закону ти кажеш? Отут покляніться, що буде він здавати, і що ви вкладете усіх зусиль, щоб він здав.
сдавав. Тому що ми хочемо побачити оті 7 мільярдів, про які говорили одні. Я не знаю в законі такої норми, що дозволяє одній людині не здавати. Є така норма, і це була умова з боку Народного фронту. Сергій, дождемося, подасть Яценюк декларацію.